Бразилія залучає війська до гасіння лісових пожеж в Амазонії, а Болівія попросила міжнародної допомоги. Масштаби лиха, що охопила тропічні ліси, які науковці вважають головними легенями планети, вразили навіть лідерів Великої сімки. Докладніше про це Ольга Жадецька. Так, із плакатами і антиурядовими гаслами кілька тисяч бразилійців вийшли на набережну Ріо-де-Жанейро. Серед них – грінпісівці та представники індіанських племен. Вони закликають владу до рішучих дій на захист їхньої домівки – амазонських лісів від знищення вогнем. Ми мусимо це зупинити. Більшість територій Бразилії вже була сплюндрована, а тепер руйнування просувається вглиб Амазонії і зрештою спустошить її. Ми не можемо цього допустити, бо постраждає вся планета. Наслідки відчує увесь світ. Це наша декларація любові до природи. Ми маємо зберегти природу, бо це врятує наше життя. Небувалі пожежі, що останніми тижнями вирують у найбільшому в світі тропічному лісі, стали екстреною темою для обговорення на саміті G7. Лідери сімки погодили план порятунку та вирішив якнайшвидше доправити допомогу до країн, що борються з пекельною стихією. Ініціював перемови господар саміту Еммануель Макрон. Усі одностайно погодилися негайно надати допомогу державам, що постраждали від пожеж. Ми маємо поважати суверенітет цих держав, підтримувати розвиток їхньої економіки, а також вживати заходів щодо відновлення лісових насаджень. Оскільки проблема амазонських лісів важлива для всього світу з погляду збереження біорізноманіття та боротьби з глобальним потеплінням. Про міжнародну допомогу вже попросила влада Болівії. Керманич країни навіть призупинив передвиборчу президентську кампанію, адже палає мільйон гектарів лісів. Свої оселі залишили понад мільйон місцевих жителів. До гасіння залучили 2000 рятувальників та авіацію. У сусідній Бразилії долати полум'я допомагають військові. Та на думку екологів, щоб спинити вогняний наступ, тамтешньому уряду насамперед варто було б переглянути свою політику підтримки сільськогосподарського освоєння джунглів. Поза як більшість з 80 тисяч займань – наслідок випалювання лісу під ферми та підприємства. Ольга Жидецька, Анна Філь, телеканал «Інтер».